У Київському районі вогонь охопив двоповерховий приватний будинок. Полум'я поширилося на площі 100 квадратних метрів. Під час прибуття рятувальники встановили, що горить дах будівлі. Пожежу вдалося загасити за годину. Внаслідок неї жодна людина не постраждала. Боролися з вогнем 23 ДСНСники. Вдалося уникнути трагедії в будинку, що в Малиновському районі. На Скісній 78 через пожежу евакуювали 46-річного чоловіка. Саме в його квартирі і сталося загоряння. На момент приїзду рятувальників чоловік вже знепритомнів. Його терміново ушпиталили через отруєння продуктами горіння. Окрім чоловіка, вогнеборці також евакуювали 10 інших мешканців будинку. Щоправда, ані про причини, ані про збитки наразі невідомо. 39-річний одесит викрав автівку і сховав її у кущах коло дому свого товариша. За свідченнями самого зловмисника, авто марки «Шевроле» було не зачинене, а ключі він знайшов на стоянці. Як стало відомо від правоохоронців, дії чоловіка кваліфікували за частиною першою статті 289. За скоєною йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Двоє мешканців Білгород-Дністровського вчинили дебош в одному з розважальних закладів. Юнаки віком по 19 та 20 років в одному з місцевих барів розбили вікна та двері, а також розкидали скляні пляшки з алкогольними напоями та каміння. Працівники патрульної поліції оперативно розшукали хуліганів за описом, який надав персонал. Наразі вони перебувають у слідчому ізоляторі. За скоєне їм загрожує до 4 років позбавлення волі. Приємними подарунками в рамках акції «На зустріч мріям» відвідали і село Криничне Болгарського району. Про всі деталі заходу розкаже Марія Плачкова, яка вже з нами на зв'язку. Вітаю знову тебе, Саша. Дійсно, завітали і до села Криничного Болградського району з приємними подарунками. Також отримали купу приємних позитивних емоцій від дітей в садочку, які дуже радіють так приїзду. І також хочу зазначити, що сьогодні привітали, нагородили грамотами від Верховної Ради України і вчителів Криничненської школи, які вже виховали не одне покоління учнів і впізнають їх. Вже багато років зустрічають їх, спілкуються з ними. І хочу зазначити, що саме з ініціативи народного депутата Тетяни Плачкової, що давайте послухаємо її. Поэтому сегодня мы здесь, действительно, я здесь родилась, это коллектив моей родной школы, более того, здесь уже работают мои одноклассницы, мои ровесники, работают в этой же школе учителями, это не может не быть приятно, поэтому я с гордостью сегодня вручала грамоты этим замечательным преподавателям, которые мне подарили образование, которые в том числе и нам подарили и воспитание, и занимались с нами, они сделали из нас тех, кем мы сейчас являемся. Мне безумно приятно. Вы знаете, наверное, это то, вот когда у тебя есть еще огромная благодарность к твоему учителю, и ты думаешь, как, что ты можешь для этого сделать, и ты понимаешь, что для твоего учителя признание – это наивысшая награда. А я нагадаю, що зараз ще триває конкурс «На зустріч мріям», тож можете звернутися по допомогу до своїх вчителів, які допоможуть вам написати твір на тему «Громада моєї мрії». Тож пишіть, чекаємо до 10 числа.